Вітаю! В ефірі програма «Індустрія здоров'я». Розмова із найцікавішими гостями на актуальні теми. Сьогодні ми поговоримо на делікатну, але вельми болючу для багатьох тему – хропіння. Мій співрозмовник Юрій Несторович-Погорецький, президент Всеукраїнської асоціації медицини сну, головний лікар медичного сомнологічного центру «Укртелемед». Вітаю вас, Юрію Несторовичу. Доброго дня. Для повноцінного функціонування організму потрібен повноцінний сон. Скільки це повноцінний сон? Повноцінний сон передбачає 8 годин. Не менше і не більше. Це однакова цифра і для жінок, для чоловіків, для людей будь-якого віку, для дітей, для людей похилого віку? У дітей трошки різниця, в них має бути трошки більший проміжок до 10 годин зі сном днем, особливо досипання. У вагітних треба трошки більше давати сну. Але в середньому статистичному значенні це 8 годин сну. Причому не поділяти на жайворонки і на сови, а спати з 10 години до 6 години ранку. Це той стандарт, це та хибна думка, що можна попрацювати, потім відіспатися. Вночі працювати, а потім днем відіспатися. Ні. Треба з курами лягати і з півнями вставати, як наші древні. Але все ж таки не у всіх так виходить, що можна там лягати о 10-й, вставати о 6-й. Інколи людина важко працює весь тиждень і потім думає, я на вихідних відісплюся за увесь тиждень. Але насправді часто це закінчується розбитим станом. Чому саме так? А тепер поставимо питання трошки по-другому. Чому важко працював тиждень? Якщо б він нормально висипався, тиждень працював би не важко, а з задоволенням. Ми працюємо важко із-за того, що ми не висипаємося. Тобто замкнуте коло починається трошки раніше. Якщо б він лягав в 10-й і в 6-й вставав би, то дуже багато би встигав би. Більше того, не секрет, ведучі компанії, брендові, світові, перед прийомкою на роботу пацієнтів, клієнтів своїх, потенційних претендентів на роботу проганяють через лабораторію сну і обстежують, як вони висипаються. Бо бухгалтер, фінансист, воєннослужбовець, який сидить на червоній кнопці, лікар-хірург, атомна станція – це все не може бути на таких місцях людина, яка не виспалась, яка сонлива. Я думаю, що багатьох цікавить питання, які можуть бути ідеальні умови для повноцінного сну. Зараз, до сьогоднішнього дня, в нас немає поняття розуміння культури сну, яка передбачає гігієну сну, температурний режим в кімнаті 19 градусів, саме оптимальний, свіже повітря, волога уборка, подушка, одіяло, підвищений стан ліжка, не тільки горизонтальний йогівський, а якщо в нього 200 кг, треба живіт відсунути, треба ліжко підібрати нормальне, обстановка. Потім, з якими думками людина йде до сну. Якщо був дзвінок, якщо був стрес, якщо на роботі проблеми, то він піде в сон, він не зможе заснути. В спальні не має бути телевізора. Запах, музика, романтика, партнер нормальний, регулярний секс на ніч, про який ми просто всі говоримо і всі забуваємо. Тому давайте починати разом цю тему піднімати і робити ці правила. Гігієна, традиція, ритуал сну, культура сну. Одне з найрозповсюджених порушень сну, мабуть, це безсоння. Але я знаю, що порушень понад 80. Які симптоми ви можете перерахувати, ключові симптоми, які ключові? Зараз люди нас вислухають, так? І вони зрозуміють, що це ключові симптоми, за якими вже потрібно звертатися за допомогою до спеціалістів. Характерні симптоми для пацієнтів з порушеннями сну. Це головні болі зранку і невиспаність, важкий стан. Так, ніби грузив вагон вугілля. Високий підвищений артеріальний тиск зранку. Перенесені мікроінсульти, інфаркти, інсульти вночі. Зайва вага, денна сонливість, цукровий діабет або цукор вже зашкалює, вже підходить до верхніх границь норми. Депресивний стан, неврологія, психіатрія, сексуальні розлади. Причому це накопичилося вже не один рік, може бути 5, 7, 8 років. І основна проблема в цій самодіагностиці вночі або вдома, і телеглядачам підсказка, подивіться і порадьте пацієнту, бо він себе вночі не бачить. Головна проблема, він зранку бачить тиск, він бачить потенцію, він бачить цукор, але він не розуміє, що це все в комплексі пов'язано з його нічними порушеннями. Всі пацієнти, які до нас звертаються, кажуть, в мене проблем нема. Є проблеми в дружини. Я їй заважаю спати. Ну, правда, розбив машину, заснув за кермом.
Правда, в мене вага 180 кг, цукровий діабет і тиск 200 лупить. А так проблем нема. Я сплю нормально. От звертаємося до лікарів, до родичів, до знайомих, до друзів, до сусідів, які через стінку чують, як він хропе з паузами, з криками, зі стонами. І головне зрозуміти, що хропіння – це хвороба. Це не наш бит український, спить чоловік, хропить духом чоловічим в Це хаті. вважається ледве ненормально. Це нормально. Хропіння – це страшна проблема. 100 тисяч інсультів на рік в Україні, 50 тисяч інфарктів в Україні. А скільки просто гинуть у вісні? Це кінцеві точки, інсульти, інфаркти по статистиці частіше в 4-5 годині ранку. Чому? Коли людина нібито спить і виспалася. А під ранок кисню нема дихання, нема 5 годин дихання вночі. Кисень падає до норми, менше норми на 90% по 100-бальній шкалі. Гинуть люди, страждають, на колінках сплять, з мозолями на колінках приходять, з вагою 210, з набором ваги за 50 кг за півроку. І ніхто на це не звертає увагу. Не знають. Запишіть на відеокамеру, запишіть на відео мобільного телефону, як в нього паузи. Вони не вірять, що в них такий стан. Покажіть в інтернеті, як спить храпун, є такий храпун. Покажіть, це в тебе така проблема. Це не в мене. Коли зранку вони в лабораторії сну себе бачать, в них трошки грустно. Але з'являється оптимізм. Вони побачили ворога. Тому що коли вони обстежуються, такі тома, бібліотеки обстежень в різних клініках, все обстежують, а діагноза нема. А зранку виявляється можливість бути вже виспаним. Є сьогодні можливість і діагностувати, і високоефективно лікувати. До 100% сьогодні можна ліквідувати хропіння. Велике прохання, дуже багато авантюр. Мазі, креми, операції, ліквідація ньоба, прижигання, відрізання язичка, підтягування золотими нитями, носи рівняють, перегородки рівняють, присоски, годинники, електрошокери. Авантюристів море, але в світі існує одна мета. Все, що ви перерахували, це все? Авантюри, воно неефективно, воно не працює. Світ прийшов до цього вже років 30 тому назад. Взявши дитячі технології в реанімації, одівається масочка, компресор, як в акваріумі, подається постійний поток повітря. І глотка відкривається на вдох і на видох, глотка відкрита. Все. Чи надовго? В середньому рік. Якщо людина приводить себе в порядок, через рік-півтора вона може відмовитися від маски. Тому виникає питання, чи нема привикання? Привикання, звикання до маски нема. Задихнутися неможливо. Наркотична залежність неможливо. Але наркотичне задоволення на ранок від виспаності гарантуємо усім. Що ви можете порадити молодим матусям, як взагалі недосипання – це ледве не норма? Окрема велика тема, проблема – це дійсно мами, молоді мами. Починаючи з часів вагітності, коли вона вагітна, в останньому триместрі в Європі вирішено питання оренди приладів для ліквідації хропіння у вагітних. Ледь не половина з них в останньому триместрі хроплять. Хроплять, мають апноє. Апноє – гіпоксія. Гіпоксія мами, гіпоксія плода. В родах мають великі проблеми. Тому Європа дає в оренду такі прилади. Мама нормально висипається, але потім сім'я має допомогти. Врахують, що мама 4 години сну на добу – це нормально. Ненормально. Через 3-5 років вона вже ніяка, вона вже чоловікові не потрібна, вона вже нічого не хоче, вона вже нічого не може. Зайва вага, депресія, психопатія. Допоможіть, інакше ви її втратите. Тобто потрібно давати висипатися. 8 годин і мамі особливо. Досипати хоча б, щоб загалом хоч було 8 годин. Мабуть, у кожного з наших глядачів, можливо, у вас в житті були ситуації, коли людина стикається із тим, що вона замість сну має слухати чиєсь хропіння. Наприклад, це може бути в дорозі, але на ранок це відрядження. Наприклад, на ранок людина має бути свіжою, виспаною. Що робити в такій ситуації? Якщо ви попали в поїзді з хропуном, конкретно розбудити і посадити пацієнта. Сидячи, менше шансів зловити апною. Він так більше себе контролює. Живіт відвисає, глотка відвисає. Тимчасово ви можете собі ніс зберегти. Підложити подушки, посадити його сидячи. Тобто Шанс поспати трошки більше. Намостити подушок, але не так, щоб він загибався, а рівненько сів і спав. Юрію Нестеровичу, я вам дуже дякую. Нагадую, нашим гостем був Юрій Нестерович Погорецький, президент Всеукраїнської асоціації медицини сну, головний лікар медичного сомнологічного центру «Укртелемед». Це була програма «Індустрія здоров'я». До зустрічі на телеканалі Добро ТІВІ. Все буде добре.